На Херсонщині відбулось підписання меморандуму про співпрацю Херсонського державного аграрно-економічного університету із рибовідтворювальними заводами, які плідно працюють у нашому регіоні. Сьогодні подія унікальна з огляду на те, що це, по-перше, трьохстороння угода між університетом і двома заводами. І вона унікальна тим, що ми розпочинаємо спільну діяльність над проєктом, який в тому числі має всі передумови отримати фінансування Європейського банку реконструкції та розвитку. На Херсонщині потужні рибовідтворювальні заводи мають важливе значення для забезпечення продовольчої безпеки України. Поєднання наукової думки і виробничих процесів дасть новий поштовх до розвитку. Это очень важные шаги в дальнейшем сотрудничество, как бы идти в одну ногу вместе с наукой. На данный момент у нас 17 прудов зарыблены осетровыми видами рыб. Коллектив занимается активной подготовкой в дальнейшем выпуска малька в природу. Виробничий експериментальний Дніпровський осетровий рибовідтворювальний завод імені академіка Степана Артющика є провідним на півдні України. На підприємстві виконують державне замовлення з відтворення осетрових риб. До меморандуму долучились і представники Новокаховського рибоводного заводу частикових риб та Херсонського виробничого експериментального заводу з розведення молоді частикових риб. Сотрудничество с аграрно-экономическим университетом – это прежде всего внедрение инновационных подходов в производстве, это неоценимый кадровый потенциал, который делает аграрный университет. Меморандум прежде всего предусматривает научное сопровождение технических процессов, которые происходят на нашем предприятии, и содействует наращению производственных мощностей. Это сотрудничество, тандем науки с теорией, с практикой. Это будет очень хорошим результатом в плане развития нашего рыбного хозяйства Украины. Студенти аграрно-економічного університету постійно проходять практику і на Новокаховському заводі частикових риб, який теж став підписантом меморандуму. Дуже багато студентів, які на практичному досвіді навчаться вирощувати рибопосадковий матеріал, які в період інкубації будуть своїми руками торкатися до цих процесів, розводити рибу, закладати ікру в інкубаційні апарати, тобто знати і вміти практично втілювати технологічні процеси на виробництві. Заводи на півдні України працюють за класичними технологіями виробництва, які передбачають інкубаційний етап і вирощування якісно рибопосадкового матеріалу для подальшого зариблення Дніпра. Але в останні роки відбуваються певні зміни клімату. Підвищення температури на півдні України негативним чином впливає на технологічні процеси в період зимівлі риб, погіршення якості води в літній період, що в свою чергу призводить до зменшення рибогосподарських показників. Проблема как бы мировая, и предприятиям очень тяжело справиться с такими быстрыми шагами. То есть наука помогает нашим заводам действительно развиваться более в ногу с наукой. У нас план в этом году стоит летнее зарыбление осетровых 1 200 000, а осенью это с рыбальчанского участка будет зарыбление Днепробурского лимана 1 500 000 частиков. На рибовідтворювальних заводах Херсонщини сформувалась нагальна потреба в зміні певних елементів технології. Тому спеціалісти кафедри водних біоресурсів та аквакультури Херсонського аграрно-економічного університету розпочали масштабну роботу з трьома рибовідтворювальними заводами по створенню інноваційної технології виробництва продукції рибництва на півдні України. Так науковці і виробничники поєднають свої зусилля у відтворенні рибних запасів по низі Дніпра і водосховища.